собаку тащить. И дорого беру. Болтаешь. И тебе, Санька, удачки. Мама, папа, привет. Мама, папа, привет. Все живы, здоровы. Все добре. Я живой. Мама в Украине. Мы дали. Мама в Украине. Все будет добре. Правда за нами. Дорогі наші рідні, передаємо великий привіт від всіх нас. Вірте, ми стоїмо, стояли і будемо стояти на захисті України. Ми живі, ми вийшли, ми видержали. Я так розумію, що вся Україна встане і дасть доброї дяки нашим добрим сусідям. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні! Хочу передати привіт своїй сім'ї, своїй жінці, своїй мамі. Хочу сказати, що все добре, как бы держимося, стоїмо до останнього, а кацапи будемо гнати аж до Магадана. Хай наші сім'ї пишаються нами, ми їх не боїмося, і по всім фронтам ми кращися завжди. Передаю привіт побратимам з цих десантно-штурмових військ. Дякую за наш народ. Слава Україні! Героям слава! Хочу ще передати своїй коханій Анастасії, я тебе дуже люблю, приїду і все буде добре. Скоро ти станеш моєю дружиною. Люблю тебе, всіх обійняв. Усім бажаю здоров'я. Мене звати Цидил Валерій Денисович. Я можу на українській рідній мові, але я хочу сказати так, щоб всі почули і всі розуміли. Ребята, всім большое спасибо. Знаєте, ми тут держимося. В плен не сдадимся, все будет хорошо, не переживайте, мы тут стоим горой. Спасибо вам, что вы держитесь. Все области молодцы, мы народ сильный, мы сможем выгнать их. Главное, не переживайте, все будет хорошо. Хочу сказать спасибо всем, кто не ушел, не испугался. Россия только этого и добивается. Мы сильный, сильный духом народ. Мы выдержим. Всем спасибо большое. Слава Украине! Героям слава, слава нації, смерть ворогам. Хочу передати привіт своїй сім'ї, всім своїм побратимам, всім бригадам. Хочу сказати, що ми стоїмо, ні кроку назад, ворог не пройде, кацапів буде бити так, що дуже їм буде погано. Ще хочу окремо дякую сказати своєму першому командиру, герою України Ігорю Герасименко, за те, що він вчив мене. Як працювати, як правильно робити свою роботу. Слава Україні! Привіт, народи України! Хочу вам всім сказати, об'єднуємося, беремо зброю, захищаємо нашу неньку Україну. Я з гордістю хочу сказати, що ми обороняємо наші рубежі. Ми трішки втомлені, але не зламні. І чекаємо від вас підтримки. Слава Україні!